Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі видна. Автором цієї відомої пісні, гімну космонавтики, є наш земляк Анатолій Поперечний. Поетичний світ автора різноманітний. Це й філософські пошуки сенсу буття, свого історичного коріння, призначення поета і любов, батьківщина і болісні пошуки свого слова. Художнє відображення дійсності в творах поета позначено яскравим ліризмом, живою образністю, афористичним стилем. Анатолій Григорович Поперечний народився 22 листопада 1934 року у місті Нова Одеса Миколаївської області. У багатьох своїх віршах поет створює картини, в яких ми асоціативно опізнаємо прикмети, колорит рідного краю. За вікнами розламувався степ дорогою білою до Сківського кургану. Тема Миколаївщини звучить в таких творах поета, як «Родовід», «Земля», «Август», «За лиманом», «Полудень», «Серпневе поле», «Варварівський міст», поемах «Ядро», «Гарячий цех» і багатьох інших.